окружению. Мне 15 минут под Сибербарго. Краснейшее оружение. Пей на людскую ганьбу. Та ущище моя лирию спанила, видала, теренте теж видала. Ну та часто і це, як 20 лята, воно мені ще то ганьбило. Пей! Ну, терем тете, ну та я тут своєї Маріньки, то ту конічину під Сібербарком дам. А і краву бомбулю, щоб іще сваху не повезел, що твою краві віжіра. Зачем сам за ще сваху гвар? Ну гей сваху, а ось дай біще не хцел, щоб і мізівка остала на карку, а щоб я ваше око пірна наховав. Та ти то бридке слово жравчачку, але ще на це мусиш придавати. Ти мусиш спустити, я ще так мусим збрехати, бо моя дівка ще сама не приспала. Ну, та щоб і наші діти були щасливі, і ми, старі, щоб його в здрав'ю наживали і шумнали ще, як ще на почесних свахах патрі. А ти шунарі, шунарі, але зе то те мою бабі ще по зелі. Терем тете. Ага. Дозме. Но. Но. А мислим, що уж ми цілої веці зробили добрий вивод. Ні душ перед нами жадна приграда, жадний плод. А уж себе можемо у нові родини і шетну. Що повіш, куме? Ну, я лем тебе повім, що кедне то та ласка, та ось іще єднаме, а ось ще не доєднаме. Прийме ту душку пора за жіке дне, говорим правду. Прийме, бі, отримала. Правду, говорим, ну. Ну, та на то ту сваховську почесну. І тебе, Ганю, і тебе, Каролін, і тебе, Павлін, щоб і то те наше младе ще раз і малі, а щоб і з Богом здраве жили. Та на здравічко! Дай Боже! Ну, та то сваху зробила то та твоя конічинка. Я на дню мам пощати болай. Єшені зореме, нашеєме пшениці, намелеме чистої білої муки, принашу деці, щоб у мене младій газдині нарошли округле боки. А мій син, так то жадна бзина, улей сваху, вип'єве, що буду мати сина. Так. І при младих, веймалі при любеню, добрий дих. Напій ще, Маринку, а не ганьче, так і не перша, ані не остатня. Озай, це є гурба, та й урма, ані ще не розгурбі, та треба прежити велю-превелю гурмі. А зараз, уж ти з мами причим, а з чим, а знаме і на цо, та завулайме челяц, а зрубме і руковини. Ну та, моє зеці, я як вас, вадебний староста, це вас тут подля звику наших предків зруковати. Поце зелем поце, потен стрідній трагар, нех я вам узелім єден Божий дар. Вітам всіці, моя люба зірко, чи маєш волю із за ту притомнею, куй палка онди. Коли є то воля Божа, моєго отця і моєї матері, та мусі бути моя. Вітам всіці, мої любі сіру, чи маєш волю все взяти за жену ту притомну Маринку. Здрав Шакову. Так є то воля Божа, моєго отця і моєї матері, та й моя мусі. Дайте себе руки, не вас Бог жена, як жена правоця Абрагама, його сина Якуба, Ізака. Щоб ви жили в ласці, а скорості, а тепер ще помочкайте. Дось було той ласки, муж. Вівак, тихо, зараз я тут розказую. А ще раз,
Ви сте зіли власне сворності, аби тут середній трактор, там вештерна града була швидком вашого верного остаточного живота до її, а до його смерті. А ти, Маринко, хоч і мала іще другого фраєра, та то ти на себе зараз под облачком зашвіла. Под облачком я став, як це спитували, грудку ще давала, сльози капкали. Ей, под облачком я